Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, в нашем духовном Божьем домі, розважаннях на хвалу Божию під опікою слуги Божа Едварда Войніловича, якого завжди просим заступництва, допомоги на кожний день і в нашому щоденному житті. І ось, шановні, сьогодні ми переживаємо уже третій тиждень Адвенту, дороги до Божого народження, до Єсуса Христа, і запалюємо так само уже і третю свічку на Адвентовому вінку, яка символізує третій тиждень. І ми відаємо ці тижні, що на перший тиждень это надея, неделя и весь тиждень мы сподіваємося, молимся, просим Божьей ласки. И наступная неделя, другая свечка, это спокой, бо довіряємо Богу. И певна третя неделя радость. Радость, що менавіта серед нас хутко буде не Слово Божие стане телом. И певна четвертая неделя, это уже не так далеко, это милость, любовь Божия, яка об'явилася у Сыне Божьем Єсусі Христе. Так що ми відаємо, вспоминаємо про адвентовий вінок, бо він складається з різних таких зелених галинок, які складають менавіта гэтае кола досконалость. І що це ми, люди, народи світу, сумісно разом, об'єднані вокруг Божої любові, Божої милосердності, так як ми розважали, що менавіта вінок, який з'явився і який повстав, і дає для нас цей великий, величний приклад запалювання свічок, тому в домах, в сім'ях особливо, чи в костелах є традиція, де що запалювання свічок менавіта доручається самому молодейшому сімейнику в той чи іншій сім'ї, дитятку. Тому молимося, і нехай ця традиція триває в нашому народі. Так ось ми бачимо, що наближается ближей Божие народжение, и елка, величное древце, якое символизує життя, вечно зеленое, летом, зимою. И это символ Єсуса Христа. А Папа Святий Ян Павел II, який давав такий приклад, алегорію Божого народження дерева, єлка, і на Голгофі криж дерева, Збавитель. Менавіта і там дерева життя, Збавитель помирає за моє і твоє збавлення, і менавіта єлка, яка стає для нас тим прикладом, той заохвотовою, щоб ми йшли за Христом, бо будемо тоді мати в собі життя ласки вічного збавлення. Але так само ми відаємо, що єлка так само має свою традицію. І це не много, не мало, шановні, а 5 століттів тому, 1509 год, знов таки вертаємося в Німеччину. Там такий мастак, який підрихтував ікону утеки Святої Сім'ї в Єгипет від Ірода. І на одним з припинків він адлюстровує таку ікону Святої Сімейства, аньоли, і Святий Юзеф, Богородиця, Дитятка Ісус, які спочивають у тіні, думаєте, якого дерева? Єлки. Почекайте, Єгипет,
утек со святої землі. Таких дерев там нема. І ось ще який момент на гэтым палатне, на гэтай іконе, 1509 год. Лукас, який мастак Кранах, нямецкий мастак, який на галинках, на лапках елочки покинув снег. Тим больше, де снег в Африці? Ну, буває, звісно, коли, якщо не маємо такі не раз екстра катаклізми. Але, поглядіть, ще не було в традиції на Божє народження ставити це величне дерево, а в іконописі з'явилося менавіта святое сімейство спочиває під тінню елки, на якій лежить сніг. Ви бачите, глядите цю ікону. І, шановні, далі ми розважаємо, що так само в нашому народі була традиція прадідів наших, що завжди на свята чи на Новий год в домі, в куті стояв сноп жита. Гэта зерне, якое свенціцца ў верасні на пакроў Багародзіцы 8 верасня, і менавіта не несуць мяхі там збажыны рознай, каб асвяціць, каб ёю весною сеўбу правесці. Сноп асвячаюць, ці такі невялічкі сноп, і прыносяць касцёл. Освячають, а в Духу Божа благослови добрий урожай на нашій землі. Тому ось цей сноп в куті покуті. І тому ми бачимо, що ця традиція на сьогодні так само у народів, у слав'янів розвивається як дожинки, вдячності за урожай собраний, і Божа благослови хлебом нашої сім'ї і наш народ. Тому, шановні, менавіта і ёсць такая добрая, таке до Богородиці, такий зворот, що на покров ми звертаємося до Богородиці, що прийшла Пресвятая, і поле стало чистое. На урочистость прочистое, поле стало чистое. І сьогодні ми звертаємося менавіта до Богородиці, каб яна своєю опекою благословила наші землі, наш народ, кожну нашу сім'ю. І тому ось елка, яна з 1509 года з Німеччини уже далі ставлять це древця в традиції, в костьолах. І що цікаво, поглядіть, 1509 початок, як це ікона, і ставили в одним другим храмі, уже чи на пляцу, на площі великої гэтае древа, але в Ризі, Латвія, гэта уже маем 1527 год. В Ризі стоїть величная елка. Таллин, Естонія так само. Ось з Німеччини, як вандрує, пілігримує гэтае древця. На наших землях, розпочинаючи з 1900 року, особливо після Другої айчинної війни, уже в сім'ях, і ведаєте, що не раз, як в таких історичних, що діти йдуть санками з дорослим ким в ліс
елочку принести домов і так далі. І ось, шановні, далі в 18 стагоддзі, 18 стагоддзе, где повстает такая песнь колядная о Таненбаум, о елка. Слухайте її. Яна має 18 стагоддя, як бачимо, це такий довжейший час. І, шановні, так само про вшанування єлки, бо люди писав знакомитий Зигмунд Георгір, який напоминав, що люди, діти йдуть до костела, до Божого храма з галинками єлки. І після набоженства вони перед входом в дом владковувалися, збоку, біля дому, що ось ми в Адвенті чекаємо на Боже народження. І святкуємо. Упригожували, звісно, стужками різними, свого роду, як на вербну пальмову неділю маємо вербочки пальми. І тепер ви розумієте, чому ми маємо так само адвентовий вінок. Це більш такий, приклад, і такий взор, що на дверях владковуємо такі з галинок, живих чи штучних, міновито такі віночки. І тому на сьогоднішній день ми просимо Божої ласки, Божого благословення, бо була і є навіть така вельми старинна коляда. Хайка-хайка. Тобто хайка – галинка. Так що хаїнка, єлочка, це спочатку було розуміння не самого великого дерева, як бачите, але з галинками. І на сьогоднішній день не можу не сказати, історія Божого народження єлки знялася так, солідно на весь світ. Бо Папа Святий Ян Павел II в 1982 году попросив, бо перед этим год-два ему привозили елку, и он устанавливал внутри, здесь в Ватикане. А потом попросил, чтобы елка стояла на площади Святого Петра, где и владковали ясельки. Ведаем Святого Франциска, 1230-е годы. Традиція початок. Так що, глядите, з 1982 году, коля 40 годов. І ця традиція до сьогодні. І Папа Франциск так само благословляє, освячає щогод цю традицію встановлення єлки на площі Святого Петра. Це вельми важливо. І Отець Святий, як я сказав, він називає і вшановує, що це древо життя, це Христос. Христос, який дає нам світло віри і любові Божої, бо на єлці владковують свічки, декоративні, не такі, що полымнеють, це вельми поважно і уважливо треба, але електричні, то є світло. І Отець Святий Ян Павел II заохочує, що це дерево, воно дає нам великий приклад тривання в сталості служення Богу. Бо воно, це древце, завжди зелене, завжди живое. І ми повинні мати в собі це життя, яке розпостирається далі в нашому житті, в сім'ї, в народі.
Нясіце добро, і добро будзе вас падтрымліваць і асвячаць. І таму, шановныя, мы на сённяшні дзень адчуваем гэтую радасць, традыцыі і елкі на Божае нараджэнне. Мае пачатак з Божага храму, з іконы. І далей распаўсюджваецца, як мы ведаем, в нашым народзе, і слава Богу, прыносіць радасць всім, але няхай яна будзе яшчэ глыбей для нас духоўнай дапамогаю, бо на Божае нараджэнне, менавіта елка Божага нараджэння, яна пладаносіць. Таму што мы, разважаючы яе гісторыю, калі мы, асабліва для дзяцей, адвент, гэта перадкалядны пост в стрыманні, і в сем'ях, бацькі, дзеці, так, чым, што мы в часе гэтых 4 тыдняў нашы в стрыманні. І потым чапляем гэтыя пастановы на елачку. І на Божае нараджэнне глядзім, бацька ці старэйшы в сям'і, брат, сястрычка, ці выканаў мой братик ці сястрычка, маці, бацька, тую ці іншую пастанову. Елка павінна пладаносіць не развешанымі цукеркамі, бамберкамі і так далее. Прыгожа, але давайце глыбей, каб яна пладаносіла для нас менавіта гэтай дабрынёй, гэтай згодаю, паслухмянасцю, усідчывасцю в школе і выкананні сваіх абавязкаў. І няхай менавіта адвент і Божае нараджэнне пладаносіць гэтая елка нам ўзрастанне духоўнае. І яшчэ адзін момант. У нас елачка, якая карані, мяне спілавалі, ці купілі на базары такую, але яна з каранямі. І вось якийсь час пабудзе, святы і так далее, потым на балконе где, і весною конкретно дамовімся з управдомам, дзе пасадзіць яе, і яна будзе расці, і калісьці вырасце, будзем прыгожваць, і глядзіш, весь двор будзе мець сваю такую елачку жывую з гірляндамі. Таму таксама вы, ці у сябе на дачы, ці бацькоўскі дом фазенда, ці каля дома, дзе вы жывёце, каб можна было пасля святаў пасадзіць елачку менавіта там, дзе вы вырашылі, знайшлі месца, і дай Боже. І глядзіш, будете, дзеці вырастуць, раз'едзецеся дзесь хто где, але з часам вы збіраецеся, прыехалі, і вось наша сямейнае і або гэтага двара, кватэраў, елка. Таму, дарагія суайчыннікі, Божай ласкі вам, падрыхтоўкі да Божага нараджэння, каб мы сапраўды чакалі да глыбіні душы на гэтую урачыстасць. І наступная перадача таксама будзе, ці праз адну, але пра елку, але ўжо сантуарія ў Беларусі. Але гэта наступным разе. Шчасці вам Божа, няхай Божае благаславленне сыдзе на вас, на вашыя сем'і, дарагія, на нашы дамы, на нашы палі, лясы, на нашу Беларусь і шчодра благаславляе Айцец і Сын і Дух Святы. Амен.